Хай сміються, правда? Сьогодні дві книжечки вам дам, так? Може, хтось є з молодіжі. Теж є папку вже брали. То ви спеціально? О, оцю не брали, візьмете. Це перша книжка, зараз я гляну, якщо... Ага, друга. Я вже забула, вже мені ті книжки голову забили. До чого приїжджала? Я носила пошту. І от таким... А пошта була тут теж. І мені так добре було сюди ходити. Сама читала. А потім вже діти повиростали, дітям носила. Я всякі книжки читала, а саме більше воєнні. От про любов не любила, бо я її не мала. От. Не любила. А от такі воєнні, то любила книжки. Вранці нема коли, бо треба варити. А ввечір повару, в обід часом годину, бо мушу віддихнути, поки повару лягаю. І ввечір я вже лягаю, 7 годин вже лягаю, 5. І читаю. Маю собі таку тут над головою лампочку. Ні, прикручена до стіни, 2 гвоздички вбила, на кабель повісила. І так читаю. Ну, ви знаєте, коло мене близько нема молоді такої. А як є там пару дівчат, то вони не до читання. Вони тільки телефон коло вуха і по вулиці. Хто читає, хто не читає, хто обсуждає. Читачкою вона є в бібліотеці, напевно, більше, як я тут працюю. Я працюю 30 років. Вона ходила ще до того, але потім був деякий період, ну, діти були, як вона каже, малі. Був такий період, трошки хворіла, всякі були ситуації. Але останні вже 3 роки вона є такою активною читачкою. 2 рази в місяць вона у нас є і регулярно приходить, і ми вже знаємо, що в четвер вона буде. І бере в нас книжки. Літературу вона більше так, яку ми їй запропонуємо, скажімо так. Історичною вона цікавиться літературою, релігійною літературою. 80% на цій кафедрі читачів – це пенсіонери.